Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу із вами поговорити про Крим, про український Крим, який ми обов'язково звільнимо з-під російської окупації. Слухай, нормальний в тебе транспорт, ти пересідаєш як має бути. Це будемо за катером тягати, поняв? Як Крим звільним, будемо кататися. А, це в Криму будемо кататись на банані. Про той самий Крим, який Путін обіцяв ніколи не захоплювати. Является ли Крым и Севастополь такой целью для России? Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины. Про Крим, у якому досі є український супротив. Про Крим, який чекає на звільнення. Видите, в Крыму потихоньку на входе в школы начинают вешать флаги Украины. Так что слава Україні! І той самий Крим, у якому вивішують українські прапори та слухають українську музику. А я вам сейчас покажу, как правильно ездить по Крыму. Обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І будемо детальніше говорити про те, що зараз є у Криму, коли Україна знищить Кримський міст та коли Україна Крим звільнить. В окупованому Криму зараз масштабно, дуже сильно ростуть антиросійські настрої. Ничего лучше не стало. Даже начали разочаровываться, что вроде бы при Украине-то мы нормально жили. Стало жить в Севастополе в 10 раз дороже, чем при Україні. Пов'язано це як із тим, що економічна ситуація на півострові після приходу російських загарбників суттєво погіршилась, так і з тим, що там досі є багато громадян України, які окупацію не підтримують, тому що вони патріоти своєї держави. Я родилась в украинском Крыму. Я учила в школе гимн Украины. У меня украинский паспорт. И когда мне говорят, если что-то не нравится, едь в Украину, мне хочется сказать, а кто у кого еще в гостях, а? Обличчя цієї дівчини я спеціально не показав, тому що не хочу наражати її на небезпеку, тому що вона досі мешкає в окупованому Криму. Ну а інша дівчина, яка з Криму переїхала після окупації, ділиться враженнями про одну зі своїх поїздок на півострів. Приезжаем мы на базар, где было очень много крымских татар. У нас просят помельче денежку, чтобы дать сдачу. Мы достаем гривну. Ну, типа говорим, у нас других нету. И на это девушка говорит, вы чего стесняетесь? Вы на своей родине. И к нам слетаются татары. Все. Все, которые были на базаре. Они нас держали за руку и говорили, что мы как островок света. К Україні. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яке розпочалось 24 лютого 2022 року, у Криму активізувались партизани. Вони повідомляють про результати своєї роботи у телеграм-каналі, а ще подекуди з автомобілями тих, хто підтримують війну проти України, щось стається. А вот кислота, краска слезла, облит капот, также облита крыша, да, краска слезла, и багажник. Такие дыры на колесах, на всех 4. Не знаю, позвонил в полицию, сейчас будем выяснять. Лобовое розбили. Та це не все. Також невідомі патріоти у окупованому Криму облили фарбою пам'ятник окупантам. Там люди залили краской памятный знак так называемым добровольцам, погибшим за русский мир. Дуже не пощастило і одному ФСБшнику в окупованому Криму, коли його перестріли небайдужі громадяни. Раньше в том же Севастополе сотрудник ФСБ наклеил на свой автомобиль символ российской войны против Украины букву «Z». Местные жители выследили его, и ФСБшник с различными травмами был направлен в госпіталь. Також кримські партизани поширюють на півострові ось отакі листівки. І коли дружини військових, які беруть участь у війні проти України, їх знаходять біля своїх квартир, у них починається паніка. У меня просто паника. Я вернулась домой, в моей входной двери вот это вот. Просто муж принимает участие
в спецоперации на Украине, господи боже. Вау. До речі, кілька слів про тих військових, які беруть участь у війні проти України, а базуються у Криму. Деякі з них тепер на кримській землі базуються вічно. Встретили ребят, морпехов из 810-го полка, Крым, Севастополь. Парни уже несколько месяцев штурмуют Мариуполь. По данным Крымско-татарского ресурсного центра, уже на начало марта в бригаде было около 400 погибших. Окупантам у Криму якось не дуже сильно щастить. Подекуди навіть без допомоги партизанів, можливо, у них там перекидується військова техніка, яку люди намагаються руками поставити на місце. А взагалі, у зв'язку із тим, що Російська Федерація використовує окупований Крим також і для ведення бойових дій проти України, зараз там зірвався взагалі курортний сезон. А це означає, що місцеві залишаться без грошей. На июнь месяц, на начало. Ничего нету, никаких цен. Вообще нет. Нет клиентов, нет отдыхающих, нет людей, нет никого. Нет ничего. Тобто Росія, здійснивши окупацію Криму, його економічно знищила, а зараз просто його таки добиває. Та перейдемо до головного нашого питання. Питання деокупації. І розпочати його треба виключно із теми знищення Кримського моста. Они все равно рано или поздно это сделают. Они ударят тогда, когда сочтут это для себя возможным, достижимым і вигідним. Давайте спочатку відповімо на питання, чому Україна повинна знищити той самий Кримський міст. Для багатьох, можливо, не треба жодних пояснень. Вони, можливо, для когось очевидні. Але я все одно скажу. Кримський міст ми повинні знищити, хоча б тому, що це символ Російської Федерації, символ окупації Криму. Высоты, покоренные вами, сквозь шторм, сквозь ил, сквозь ветер и волны. Все это сделали ви. Та найголовніше це те, що ми Кримський міст повинні знищити для того, щоб успішною була деокупація півострова. І не тільки. Тому що Кримський міст загарбники використовують для перекидання озброєнь на півострів. Через Кримський міст їдуть російські солдати, які потім ідуть на Херсонщину, на Донеччину і там вбивають українців. Кримський міст треба знищити, щоб перерізати ворогу постачання. Рубанути по Кримському мосту ми можемо, як ви вважаєте? Тому що вони перекидають підмогу цим шляхом. Дивіться, якщо б у нас була спроможність це зробити, ми б це вже зробили. От. Якщо буде хоча б можливість це зробити, ми це обов'язково зробимо. Українська влада неодноразово казала, що готова знищити Кримський міст, щойно буде така можливість. І таку можливість ми можемо отримати, якщо отримаємо американські системи залпового вогню «Хаймарс», які здатні випускати окремі снаряди на відстань до 300 кілометрів. Станом на сьогодні відстань від Кримського моста до найближчих наших позицій становить приблизно 265 кілометрів. Тобто, теоретично, системи «Хаймарс» можуть завдати удару по Кримському мосту. Звісно, тут іще треба враховувати, що ударів має бути декілька, що у ворога поблизу Кримського моста буде дуже активно діяти система повітряної оборони, проте це все можна вирішити. Головне, щоб було бажання та можливості. Бажання у нашого керівництва країни є, а от із можливостями поки що питання відкрите. Тому що попри багаторазові обіцянки, нам досі не надали системи «Хаймарс». І президент Володимир Зеленський сподівається, що найближчим часом це питання нарешті буде вирішене. І от коли у нас будуть установки «Хаймарс», ситуація може дуже кардинально змінитись. Ну а українські військові, у тому числі кримчани, тільки і чекають, коли буде сприятлива ситуація для того, щоб почати звільнення нашого Криму. Виходячи із налаштування військовослужбовців угруповання військ «Південь», всі бажають вже як в найближчому майбутньому
відпочивати в Криму. До слова, деякі так звані хороші росіяни, як от Каспаров, вже одразу кажуть, що коли Україна почне звільняти Крим, то вони, такі от так звані хороші росіяни, мають прийти туди та захищати росіян, які зараз у Криму поселились. Когда украинские войска войдут в Крым, а кто будет вообще? Там будут проблемы серьезные. Путинская депортация украинцев дает все основания украинским властям проводить то же самое в отношении русского населения. А кто будет его защищать? Путин будет его защищать. Вот как раз здесь, мне кажется, есть большой простор для деятельности создаваемого нашего сообщества. Та насправді ніхто їх питати не буде. Нам, як то кажуть, своє робити. А поки що Крим, український Крим, чекає на прихід Збройних сил України. Доброго дня, ми з Криму. Чекаємо Збройні сили України у нас, в Криму. І хочемо вже повернутися в рідну українську гавань. Дякую Збройним силам, чекаємо вас. І Збройні сили України обов'язково іще туди прийдуть. Але для цього нам іще потрібно попрацювати, знищити ворога на інших наших територіях. І для цього, друзі, потрібна ваша допомога та підтримка. Обов'язково долучайтесь до допомоги нашому війську, тому що саме наше військо сьогодні береже Україну та здатне звільнити усі території України від російських нацистів.